Шановні українці, українки, сьогодні ми почали суттєве перезавантаження, зміни внутрішні, щоб Україна була більш стійкою. Минулого року були і хороші результати державних інституцій, які треба зробити більшими. Були і проблеми, які не варто залишати у новому році. Тому хвиля змін кадрових і будуть ще рішення в інституціях. Перше. Керівником Офісу президента призначений Кирило Буданов. Досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу Офісу на безпекові питання і переговорний процес саме так, як потрібно. Друге. ГУРМО очолить Олег Іващенко. Він сам служив в ГУРі та очолював службу зовнішньої розвідки України. Фахова людина. Щодо СЗР, рішення незабаром. Третє. Новий очільник Прикордонної служби України і очікую кандидатури від міністра внутрішніх справ для призначення. Говорили про зміни із Сергієм Дейнекою, і з Ігорем Клименком. Будуть нові підходи в управлінні Прикордонною службою. Четверте. Доручив готувати президентський законопроект для оновлення ДБР. Є речі, які варто змінити. Очікую законопроект у січні, щоб віддати на розгляд Верховної Ради України. Урядовці та Офіс разом мають підготувати пропозиції по ДБР. П'яте. Заступник керівника Офісу Павло Паліса, який і сам був командиром бойових підрозділів, найближчими днями буде комунікувати з нашими бойовими бригадами, щоб визначити, які рішення можуть посилити українські позиції. Будуть зміни і в сфері військової освіти. Освіта має знати безпосередньо з фронту. Чому? Чому навчила ця війна? І кожен, хто навчає українських воїнів, має сам навчитись, що таке війна. Вирішив змінити і формат роботи Міністерства оборони України. Новим міністром оборони України я запропонував стати Михайлу Федорову. Михайло глибоко займається питаннями щодо лінії дронів, працює дуже результативно в цифровізації державних послуг та процесів. Разом усіма нашими військовими, з військовим командуванням, разом з національними виробниками зброї та партнерами України треба реалізувати в сфері оборони такі зміни, які допоможуть. Все тримається на стійкості українців. У нашої стійкості має бути необхідна зброя, необхідна енергія, необхідні фінанси, необхідна політика, необхідна підтримка інституцій. Денис Шмигаль залишається в команді України. Я дуже вдячний йому за системну роботу на державу. Торік Міністерство оборони України дало хороші результати. Зокрема, на грудень було виконано доручення по виробництву дронів-перехоплювачів, понад 1000 на добу виробництва. Ми працюємо, щоб збільшити кількість підготовлених екіпажей, і таких завдань було ще чимало. Михайло Федоров зможе все це реалізувати і додати технологічності. Денису Шмигалю я запропонував очолити інший напрямок в державній роботі і не менше важливий для нашої стійкості. Завтра ми продовжимо зміни. Будуть ще рішення. І завтра буде зустріч на рівні радників з питань безпеки Європа плюс Сполучені Штати Америки. Дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!